Борітеся, поборете. Саме такими словами звертався Тарас Шевченко до українців сотні років тому. І сьогодні, в час війни з Росією, вони як ніколи актуальні. Через загрозу воєнного нападу російських військ у Тернополі цьогоріч не проводять масових заходів вшанування пам'яті Кобзаря. Проте кожен охочий може згадати його величне слово та покласти квіти до пам'ятника впродовж шевченківських днів 9 і 10 березня. Думаю, що сьогодні кожен згадає пророче слово Кобзаря. Ми сьогодні вкотре переконуємося, що його слова актуальні і сьогодні, хоча були написані більше 100 років тому, так, їхня актуальність сьогодні надзвичайно велика. Чи тоді Кобзар попереджав нас про зазіхання москаля, про бажання руського царя захопити українську землю, про бажання винищити український народ. І бачимо, що сьогодні це відбувається. Тому давайте читати Кобзаря добре, читати ті слова, де він говорить про боротьбу, ставати сьогодні разом до боротьби і спільно працювати заради спільної перемоги. Це буде ще одна дуже гарне вшанування пам'яті нашого Кобзаря.